21-ші архідіцезіальні дні молоді відбулися впродовж 9-10 вересня у Львівській архідіцезії. Зустріч проходила під гаслом «Року Христа у Христі Спасіння». На цю зустріч до Брюховичів прибуло майже 400 осіб. Окрім біблійних розважань, молодь молилася за Україну, а також за воїнів Збройних сил України. До речі, цього року вперше в історії проведення архідіцезіальних днів молоді в них взяла участь група молодих людей із греко-католицької парафії міста Миколаєва Львівської області на чолі з своїм настоятелем отцем Юрієм Кучарським. Тривога за батьківщину і переживання її з Богом – це була важлива тема зустрічі архідіцезіальних днів молоді, які відбулися 9-10 вересня у Брюховичах. Зокрема, католицька молодь Львівської архідіцезії мала можливість поспілкуватися через Zoom про значення віри на війні та дію Бога там, де людина безсила, із воїном ЗСУ, парафіянином храму Архангела Михаїла у Львові, який зараз перебуває в Одесі на лікуванні після поранення. Коли почалась війна, всі почали їздити з гуманітарною допомогою, і переважно всі на машини, які везли цю гуманітарну допомогу, чіпляли знак Христа. Хто Карітас, хто Рицарів Колумба, хто які. Але всюди був знак Христа, щоб таким чином показати, що вони діють, несуть добро, що вони діють на благо тих, які є жертвами війни. До чого веду? Що сьогодні нам, як християнам, треба якби наново відкрити дійсно те, що звучить в цьому гаслі цього року. В Христі спасіння. Що дійсно в Христі є наше спасіння. І нам не треба цього Христа стидатися. Давайте запитаємо себе, що це таке хрест? Хрест таки у себе наш. Враження насправді дуже позитивні. Що найцікавіше, я вже ділився з архієпископом Мячеславом з тою думкою, що дуже гарна ідея є поєднати всі священників і молодь. Так? Архідіцезіальні дні молоді завершилися архідіцезіальні дні молоді завершилися спільною молитвою до Божого милосердя за нашу батьківщину і захисників, а також за якнайшвидшу перемогу над агресором. Дім, про який сьогодні чуємо, є образом людського життя, образом кожного з нас, тебе і мене. Для того, щоб в домі можна було безпечно жити, треба, щоб у нього був міцний фундамент. Для того, щоб людське життя мало сенс, мусить базуватися на міцному духовному фундаменті. Для одних таким фундаментом є філософські ідеї, для інших – державний кодекс права, для когось – норми і правила, прийняті від батьків, або погляди, накладені політичними діячами. Так найчастіше будують ті, які поза вірою в Ісуса Христа, які є поза вірою в Ісуса Христа або поруч з нею. Згідно з твоєю волею, благоволи обдарувати й миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.